ми знаходимося на вулиці Сталеварів, 16, да, реконструкція об'єкту після прильоту. На зараз по цьому будинку виконуються роботи по утепленню фасадної частини, розробка ґрунта та прокладання каналізаційних ліній наружних, а також утеплення цокольної частини по фасаду. Виконана повна заміна віконних блоків, да, на зараз монтуються всі балкони. По внутрішній частині виконані роботи в повному обсязі по електрозабезпеченню, да, та всіх помешкань, теплові мережі в повному обсязі. Чекаємо на фінішні роботи по штукатурці стін, да, переступаємо вже до стяжки підлог. Об'єкт готовий процентів на 70, так, ми плануємо його в червні вже ввести в експлуатацію.